Наш кавовий партнер ОЗ Кава. В умовах карантину працюємо у форматі take-away. З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вітаю всіх на 9-му каналі «Час прогнозу погоди». З вами Едуард Парнет. Найближчі 90 днів я буду літній Ед. Не в сенсі старий, а в сенсі «літо прийшло». І це помітно. Ультрафіолетовий індекс у Дніпрі 2 червня одразу підскочив до високої цифри 7. Будьте обережні з активним сонцем. На температурі повітря це поки що екстремально не позначиться. 14-15 градусів тепла вранці та ввечері і до 21 в день. Вітер з півдня дозволить собі пориви до 11 метрів за секунду. Тиск атмосфери у межах норми. Цілий день мінлива хмарність і лінивий дощик. Він ніяк не може вирішити, іти йому кудись або поспати у хмариню. Так само виглядає погодна карта і на півдні регіону. У Марганці та Нікополі переважно без опадів, мінлива хмарність і невпевнений у своїх намірах дощ. Вранці плюс 17 градусів, вдень 20 вище нуля і ввечері 15 із плюсом. Дивимось на Кривий Ріг та жовті води і нарешті розуміємо настрій дощу. Він не лінивий, він просто втомлений, адже основна робота у вівторок у нього буде у Кривому Розі та жовтих водах. Тут він чергує з 9 до 15 і з 16 до 21. Вологість висока, атмосферний тиск нормальний, середня температура плюс 17 градусів. На Кам'янське, Новомосковський, Павлоград силу дощика теж не залишиться. Хіба трохи бризне у першій половині вівторка. Вранці та ввечері тут буде 15 градусів тепла. Вдень повітря прогріється до 21. 2 червня. Іменини у людей, яким дали імена Олександр, Олексій, Володимир, Іван, Микита і Тимофій. Думаю, що в кожного з вас є кого привітати. Синоптику Еду, тобто мені, дяка за нагадайку, а вам усім здоров'я та рівноваги. Побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!